Вчора близько 22 години у Хмельницькому горів житловий будинок, що розташований на вулиці Київській, 70. Про це повідомив старший помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру Вадим Гладкоскок. Вогонь зупинили за 10 хвилин. Травмованих немає. Причини пожежі встановлюються. До місця призначення відправлено два відділення. Перше відділення першої державної пожежно-рятувальної частини та два відділення СПТ. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горить дах житлового будинку, пожежу ліквідовано та не допущено її розповсюдження. О 23:30 в селі Малиничі Хмельницького району теж загорівся житловий будинок. Пожежу загасили до прибуття надзвичайників, розповів старший помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру Вадим Гладкоскок. Травмованих немає. Причини загоряння наразі встановлюються. Було повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Малиничі. До місця виклику оперативно було направлено 4 одиниці техніки та МПК села Малиничі. Пожежу було ліквідовано в тих масштабах, яких вона нам була, до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Анастасія Олексюк, Поділля, центр.